Нову марку з зображенням пари, яку роз'єднала війна, клеїть на конверт Сергій. Його дружина та син були вимушені виїхати до Литви, тож чоловік хоче відправити їм листівку. Я збираю для себе, для своєї родини, маю колекцію. Також хочу її продовжувати, щоб ще виходили нові марки «Укрпошти». Ця марка стала 11-ю, яку випустила «Укрпошта» з початку повномасштабного вторгнення. Вона отримала назву «Переможного нового року». Ескіз намалювала 11-класниця з Миколаєва Валерія Михайлова. Сюжет цієї марки – це дівчина, яка святкує Новий рік на самоті, та хлопець військовий, який святкує Новий рік на полі бою. Але продовження цієї історії, вона щаслива, вона зображена на конверті, де вони разом уже святкують наступний Новий рік. В «Укрпошті» доопрацювали малюнок дівчинки, додали туди святкові атрибути – свічки та сніг. На спецпогашення марки запросили посадовців, представників «Укрпошти» та спільноти філателістів. Вона якби мало того, що продовжує військову тематику, вона якби ще дає таку свого роду надію нашим людям, тим дівчатам, які чекають своїх коханих. Що стосується філателістичної точки зору, то, як я вже казав, неодноразово ще раз повторю, то це тільки час визначить, наскільки воно буде цікаве. Після урочистого спецпогашення поставити печатки на марки та конверти могли усі охочі. Особливо це не в тому, що це спецпогашення, воно ж тільки сьогодні та, мабуть, ще завтра. Тираж марки склав 720 тисяч екземплярів. На неї у відділенні «Укрпошти» неабиякий попит, кажуть працівники. Попит сьогодні дуже великий, багато людей. Вона дуже красива, оригінальна. Вартість марки 12 гривень, конверт стоїть 10 гривень. Кількість придбати можна в усіх відділеннях АТ «Укрпошти» та онлайн-магазині. Обмежень на купівлю щодо кількості марок немає. Софія Москаленко та Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.